Меморіальну дошку із назвою «Галерея мистецтв» імені Серафими Сенкевич відкрили скульптор Віктор Макушин та син художниці Ярослав Ряснянський. Син художниці Ярослав Ряснянський розповідає, з дитинства пам'ятає, як малювала мама. Сам став художником та скульптором, адже в родині митців був приреченим на це. Вона дуже любила життя, дуже любила квіти, яскраві кольори фарб, була дуже життєрадісною людиною, гостинною. У неї завжди було багато друзів, гостей. Вона народилася у Молдові, і цей дух молдовської гостинності зберігся у неї на все життя. Ім'я художниці в її полотнах. Серафима Сенкевич творила душею, говорить голова Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України Дмитро Артим. Серафима Федорівна надзвичайно яскравий художник, вона писала серцем, вона писала душею. Її картини надзвичайно позитивні, вони відображають її світогляд позитивної, надзвичайно захоплює людини, яка захоплювалася життям, вона любила людей, вона любила природу. Галерею мистецтв у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили 24 роки тому започаткувала та організувала саме Серафима Сенкевич. На виставці художниці представлено майже 30 картин. Ми відібрали роботи просто в майстерні художниці, вибирали різні за жанрами, за роками створення роботи, не брали тільки портрети, бо ця виставка присвячена їй, і взяли лише один автопортрет. Це її автопортрет. Все. Більше портретів немає. Все інше – це в різного жанру роботи, і різні за віком роботи, і різні за технікою роботи, щоб просто її творчість була достойно представлена. Лично для мене трудно назвати. Особисто для мене важко назвати якісь картини особливими. Просто є картини, які характерні для певних етапів її творчості, і це достатньо помітно. Особисто для мене автопортрет мами – дуже характерна картина. А інше – натюрморти, пейзажі – це просто її погляд на життя. Меморіальну дошку з мармуру та позолоти зробив миколаївський скульптор Віктор Макушин. Робота тривала місяць. Мені доручили розробити дошку в мінімалістичному стилі, без портрету, текст та декоративні елементи. Я підійшов з відповідальністю до цього завдання, виконав кілька варіантів і обрали той, який зроблено. Виставка триватиме до кінця лютого. Вхід для всіх охочих – вільний. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.